flamingos. Алфавіт для дітей. Літера В. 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 Віяло. В. Вулкан. В. Вулик. В. Видра у ванні. В. Виноград. В. Восьминіг. В. Вертоліт. В. Виделка. В. Відьма. В. Веселка. В. Водоспад. В. Ваза. В. Вишні. В. Відро. В. Вафлі. В. Варення. Літера В. Гей, дитино, підпишись на наш канал. Так, ти. Ти. Вони вже підписались? Підпишись. Я не бачу. Будь ласка, так. Так. Дякую.